Привет, любимые друзья! С вами чудесный канал. Друзі, вам усім вітання, але я замість вітання краще розповім вам одну скоромовку, яку ви обов'язково маєте вивчити. Амінко, навіщо? Щоб розвивати свою річ. Правильно, ми про це говоримо. Говоримо про те, що скоромовки вчити потрібно для того, аби розвивати мовлення. Їх іще й потрібно дуже багато і дуже, як, швидко. Очень-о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 чень-
запам'ятовуйте, а потім намагайтесь чим швидше повторювати. Під дубочком їжачок, на дубочку павучок, біля заростів лози, козенятко і дві кози. Ось такий зоопарк у нас вийшов, але ми будемо, звісно, сьогодні розповідати не про жабенят, не про їжачків, а про гарних комах. Пам'ятаєш, минулого разу ми вже почали це робити? Угу. Хто то був? Бабочка. Метелики дуже гарні, неймовірно яскраві, і про них Каріна, ну ви її всі знаєте, а вона знає все про метеликів, і вам розповість, і нам так само. Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Пам'ятаєте, вчора я розповідала вам про метеликів? Однак про все повідати не змогла, тому хочу продовжити. Сподіваюся, ви ж не проти. Виявляється, бувають метелики без крил. Вони живуть в коконі і харчуються тим, що встигли запасти, ще коли були гусеницями. А ще зустрічаються такі метелики, які вміють пірнати. Їх називають підводними вогнівками. Анінко, я знаю, що наступний сюжет тобі дуже-дуже-дуже, і ще є мільйон дуже, сподобається. Ну, я на це дуже сильно сподіваюся, і сподіваюся на те, що вам, любимі друзі, це теж дуже сильно подобається. Тому що цей сюжет буде про пса, єдиного, у якого є перетинки на лапках. Про Ой, пса... Ой, це ж лабрадор. Ну, чому ти одразу вгадала? Тому що це мій пес. А, он воно що. Ну, тоді ти знаєш, що він може глибоко пірнати, да. Що він може високо стрибати. І ще на ньому дуже прикольно плавати. Правда? Так, да. Хочеться за жінку плавати, да. Клас, лабрадор-човен. А до речі, лабрадори іще і найщасливіші собаки на світі, правда? Чому? Ну, він же постійно посміхається. А, ну так. Да. Ніколи не сумує? Ну, іноді буває, коли у нього щось болить, або щось він переживає, або він грустить. Ну, да. Але, і крім того, він допомагає покращити настрій. От тобі допомагає? Нам може тебе розвеселити? Ну, звісно, може, це ж мій пес. Лабрадор може усе. І зараз ви в цьому переконаєтесь. А знаєте, який чотирилапий друг найвідданіший і найдобріший з усіх? Це, мабуть, лабрадор. Не можна сказати, що тваринка мініатюрна, адже пес великий та міцний. Характер у лабрадора ідеальний. Він дуже дружелюбний, чудово ладнає з дітьми. Заради своїх господарів готовий на все. Тож не дивно, що лабрадор вважається однією з найпопулярніших порід собак у світі. Навіть складно порахувати кількість людей, які мріють, аби поряд із ними жив саме такий домашній улюбленець. Лабрадори мають ще й доволі унікальні здібності. Вміють, наприклад, розрізняти кілька сотень слів і жестів. Часто саме ці песики стають поводирями для людей, що неспроможні пересуватись самостійно. У цих тварин чудова пам'ять. Вони можуть запам'ятати кілька різних маршрутів. А натреновані лабрадори здатні виявити у людини певне захворювання. За допомогою свого неймовірного нюху песики відшуковують хворе місце в організмі. Незвичним недоліком, щоправда, можна назвати їхню любов до всіх оточуючих, у тому числі й до незнайомих людей. Отже, бути гарними сторожевими псами їм доволі складно. Хоча вони дуже стараються і, наприклад, залюбки допомагають поліцейським. Незважаючи на свою дружелюбність, лабрадори з легкістю можуть розшукати і затримати злочинця. Цікаво й те, що предками сучасних лабрадорів вважають так званих водяних собак. Мабуть, тому вони дуже полюбляють плавати. А ще лабрадорчики активні, люблять пустувати і гратися з дітьми. Ну хіба можливо їх не любити? Thank you.
обещали договориться, но придется прощаться. Я думала, ты зараз скажешь якусь дуже жахливу новину. Ну так это ж она есть. Правда. Я тепер засумувала. Ну не надо, ну пожалуйста. Ну что робити будем? Прощаться и смотреть мультик. Ну нехай мультфильм хоча б трішечки згладить наш сум і допоможе нам розвеселитись. Він же допоможе. Ну я надіюсь, що да. Ведь ми очень на это надіємося. Будемо від смутку рятуватись мультиком. Ось так.